Анті Хакаянен, міністр оборони Фінляндії, офіційно затвердив контракт на модернізацію всіх наявних реактивних установок М270. Про це повідомив польський портал Defense24. Початково планувалося, що під цю програму підпадуть лише 22 наявні установки, однак тепер на модернізацію буде залучено 41 систему М270, включаючи ті, що знаходяться на зберіганні або використовуються для навчальних цілей. Загальна вартість програми модернізації оцінюється в 450 мільйонів євро без урахування податків, що перевищує початкову вартість в 350 мільйонів доларів. Затверджено Держдепом США цей проект удосконалення планує продовжити строки експлуатації реактивних систем М270 фінськими збройними силами до 5 років років. Оновлені М270 отримують нові засоби зв'язку та удосконалену систему управління вогнем. Крім того, пускові направляючі будуть адаптовані для використання керованих реактивних снарядів ЖМЛРСР, які мають дальність стрільби до 105-10 км. кілометрів.